28 березня зірки обіцяють наступне. Овен. Несприятливий день. Підступи ворогів або невдалий збіг обставин можуть зруйнувати намічені плани. Вірогідні фінансові втрати або невдалі покупки, але ваш оптимізм допоможе залишатися в доброму настрої. Тілець. Зірки рекомендують уважніше поставитися до свого здоров'я, особливо до якості харчування. Чоловікам-тельцям не слід приймати кардинальних рішень. Будь-які справи будуть мати негативні наслідки. Для жінок-тельців можливі нервові зриви, розбіжності з партнерами. Ввечері існує ймовірність травм або загострення захворювань. Близнюки. Не виключено, що ваші дії сьогодні будуть суперечити загальноприйнятим нормам. Через необережні висловлювання або зайву категоричність досягти мети буде важко. Зірки рекомендують уважніше поставитися до свого здоров'я. Протипоказана тваринна їжа. Рак. Небезпечний день. Слід відкласти всі рішення і справи на потім, інакше вам буде складно оцінити ситуацію і зробити правильний висновок. Можливе наростання внутрішньої напруги, велика ймовірність травм, виникнення або загострення захворювань. Лев. Прагнення будь-що досягти наміченої цілі може змусити вас використовувати заборонені прийоми, що негативно позначиться на авторитеті та призведе до конфліктів з оточуючими. Вірогідні фінансові втрати або невдалі покупки. Діва. День пройде під знаком самообману. Вірогідні фінансові втрати – емоційні зриви. Не виключено, що через необережні висловлювання або легковажність дій ви станете мішенню для нападок. Терези. У жінок-терезів можливі наростання внутрішньої напруги, нервові зриви. У чоловіків – імовірність травм. Остерігайтеся романтичних пригод, вони можуть мати небажані наслідки. Скорпіон. Сприятливий день для контактів, укладення угод, шлюбу. Зірки розташовані настільки добре, що будь-які справи вам вдаватимуться з першого разу. Емоційне життя поступово приходить в норму. Стрілець. Несприятливий день. Не виключено, що через необережні висловлювання або прагнення відновити справедливість ви не зможете досягти задуманої мети. Зірки рекомендують уважніше поставитися до якості харчування. Козиріг. Сьогодні удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Слід бути обережним, тому що може виникнути конфлікт із близькими. У цей день не плануйте зустрічі з друзями. Водолій. Відповідальний період. Уникайте експериментів. Дійте перевіреними засобами. Ви ризикуєте потрапити в незручне становище або стати причиною чергового конфлікту. Прагнення до екстравагантності жінок-водоліїв може спричинити неприємності. Риби. Сьогодні для риб краще індивідуальна робота, ніж колективна. Можливо, що внаслідок коливання настрою ви не зможете контактувати з людьми, від яких ви залежите. Не варто робити поспішних вчинків. Рекомендується провести вечір на самоті. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.